У 2014 році космічний корабель НАСА виявив метеорний потік на Меркурії. Ореол газів у екзосфері цієї планети вказує на виникнення метеоритного дощу. Після цього корабель НАСА «Месенджер» почав проводити аналіз екзосфери планети. На думку деяких вчених, з цим явищем пов'язана комета Енке, яку вважають причиною декількох щорічних астрономічних подій на Землі – метеорних потоків Герменіди, Персеїди і Тауриди. Розмарі Кіллен, головний автор дослідження НАСА, заявила, що виявлення метеоритного дощу на Меркурії дуже важливо, оскільки вчені ще не проаналізували плазму і пил, які окутали всю планету.